Привіт, мої хороші! Сьогодні ми поговоримо про те, що тривожить людство вже сотні тисяч років. Це явище не може пояснити навіть наука, хоча вона дуже намагається це зробити. І це загадково цікаве явище, наші сни. Багато людей вірять в те, що вони можуть передбачити наше майбутнє. Але що ж це таке, ці сни? І що вони означають? Отож, сьогодні я, Віолетта Пацура, дам відповіді на усі ваші запитання. Не перемикайте, адже на вас чекає щось неймовірне. За часів Римської імперії вважали, що сни – це повідомлення від богів. Люди, що вміли тлумачити сни, супроводжували навіть військових лідерів у всіх боях і походах. Також відомо, що багато художників і митців побачили свої творчі ідеї саме у снах. Людина забуває 90% всіх своїх сновидінь. Цікавим є те, що це не третина і не половина снів, а цілих 90%. Уявляєте, скільки цікавих речей забувається? Напевно, деякі люди багато б віддали за те, щоб пам'ятати свої сни. А ще було б цікаво переглянути сни інших людей, правда ж? Це загадкове явище. Дослідники кажуть, що сон – це символічна мова, за допомогою якої наші підсвідомості спілкуються з нашою свідомістю. Більшість снів, які ми бачимо, виражають емоції. І найпоширенішою емоцією, яку ми відчуваємо у сні, є тривога. А знаєте, скільки снів ми переглядаємо за одну ніч? Ви, напевно, думаєте один чи два, але це не так, адже насправді їх 6 чи 7. Сонце завжди щось казкове. Що ж ми тільки не робимо у сні? Хтось розмовляє, хтось співає, а хтось навіть ходить. А дехто вірить у те, що їм сниться і звертається до сонника, щоб розгадати нічну таємницю. Але не варто засмучуватись, якщо вам приснилося щось погане. Можливо, завтра буде веселий і цікавий сон. У снах ми бачимо тільки тих людей, яких ми вже бачили. Можливо, ви навіть не звернули на когось уваги, але мозок запам'ятав цю людину. Він ніколи не вигадує нам нових персонажів. Ви сумніваєтесь? Скажу вам, що вже давно доведено, що всі люди, які приходять у наші сновидіння, нам уже зустрічалися. Сни – дуже корисне явище для нашого організму, адже саме вони допомагають нам відпочивати, набиратися сил, позитиву та енергії на цілий день. А зараз розкажу про цікавий експеримент. Людям дозволили спати по 8 годин, але будили їх саме тоді, коли вони починали бачити сновидіння. І так протягом кілька днів. І знаєте, що з ними сталося?
Вони не могли працювати, були нервові та агресивні. Тому, щоб не бути злим, не відмовляйте собі у сні. Ви ніколи не задумувались, а чи є сновидіння у домашніх улюбленців? Відповім вам, тваринкам сняться сни. Ви тільки подивіться, як спить собачка. Вона рухає лапками, наче біжить. Інколи навіть тихенько гавкає. А це означає, що їй щось сниться. Мені дещо сниться, але я не пригадую, що. Мені багато сниться снів, але деякі є і віщі. Наприклад, мені приснилося, що я в школі отримала 12 балів. Так і було. Мені сниться мультики різноманітні з котиками, з собачками і різноманітними тваринами. Ось таке цікаве явище, наші сни. Їх вивчають, досліджують, але скільки ми про них ще не знаємо. Але в нас є чудова можливість кожної ночі поринути у казкові світи та потрапити у якусь нову пригоду. З вами була я, Віолетта Пацура, та програма «Веселий мікрофон». До нових зустрічей, па-па!